У Дніпрі поховали 12 українських воїнів, імена яких невідомі. Опізнати на погляд їх неможливо. Тіла загиблих протягом останніх 2 років українських бійців розшукали в Донецькій області, у тому числі на окупованих територіях. У моргах Дніпра в них відібрали генетичний матеріал, триває пошук рідних за збігом кодів ДНК. Через відсутність співпадінь наразі прийняли рішення про тимчасове поховання – могили на Краснопільському кладовищі. Після ідентифікації родичі зможуть за бажанням перепоховати тіла. І спочатку АТО 281 солдат похований як невідомий, із них наразі встановлені 157. У моргах лишаються ще 2 тіла. Информации о том, где именно они погибли, нет. Есть только информация о том, что они были доставлены из Донецкой области. Это те, которые из разных мест, в том числе, и которые были временно захоронены на территории Донецкой области и сюда же эксгумированные к нам. В большей части это в стадии сильно гнилостных изменений были доставлены погибшие.